процеси, менше стреса. Відкладайте свої носовички, витирайте свій сопливий ніс. Не можна більше хворіти. Зараз буде по-справжньому спекотно. Я Оля Цибульська в розкошному сексуальному синім платі, а значить, ми з вами на каналі М1. І це Стар Пошук, проект, де відкриваються нові телевізіонні таланти. Добрий вечір! Кожним разом їх стає все менше і менше, але все одно відірвати своїх очей від них неможливо. Розкішні джентльмени і дівчатки з огромними глазами. Мої колеги, обличчя першого музичного на красному дивані в гостях у дяді Вані. Зустрічайте оплесками. Лєра Круг, Діма Обрізан, дівчатка Блонда, Денис Христов і Даша Коломієць. Добрий вечір! І якщо ви думали, що тільки мої колеги будуть вирішувати долю наших учасників, це не так. У шоу-бізнесі, товариші, є сурові і професіональні люди. І так зустрічайте оплесками наші експерти. Коли я дивлюсь на нього, то відчуваю, що нравиться, я без ума. Цей розкішний мужчина написав нову хітяру для Светки Лободи, а ваще он вот такой певець. Діма Монатик, привіт! Тримай біля серця мене, тримай, просила вона в своїх піснях, і тепер всі її шанувальники носять диск в бюстгальтері, ну, щоб ближе к серцю. Співачка Лама, ваші оплески. І воплощення серйозності, шоумен, розкісний джентльмен, на крутій тачці катається, називають його коміком, а ваще от такий сексі, Антон Лірник. Добрий вечір вам. Сьогодні у вас дуже почетна місія і дуже відповідальна задача. Ну, а якщо ви бачите, що у мене тремтять вуха і где-то дивиться волос, це не просто так, тому що позаду мене тремтять учасники проєкту «Стар Пошук». Добрий вечір! Їм по-справжньому страшно, тому що хтось сьогодні, як я люблю казати, поїде додому їсти мамині котлети. А ще, кажуть товариші, хто не рискує, тот не п'є шампанське. А хто не знає правил, той з нами не грає. І так показує, ой, в смислі, правила проєкту «Стар Пошук». Що це є? У фіналі «Стар Поїзка» лише найкращі претенденти на місце ведучого М1. Їхні наставники вже відомі та яскраві обличчя першого музичного. Щотижня на них чекають складні завдання. Щоефіру ми прощаємося із найслабшими. За результатами рейтингів переможе лише один. Якщо ви не бачили наш минулий ефір, ви пропустили щось дуже важливе. Тому що в цій студії навіть було мокро, і дощ не падав, і сніг не танув, і навіть не случилось то, о чому ви подумали. Просто дивіться на екран. Або сюди. Експрес під назвою «Стар Поїзд» набирає швидкість. Ми продовжуємо шукати найкращих ведучих для каналу М1. Минулого ефіру на станції «Аутсайдери» зійшли ті, чиї хіт-паради отримали найнижчі глядацькі рейтинги. Це Ангеліна Павлюченко, Станіслав Листопад і Даша Муринська. Підопічна Дмитра Обрізана, Лєра Лахіна, вже вдруге отримала свій щасливий квиток. Зіркові експерти Діма Клімашенко, Андрій Кіше та Аня Добриднєва із гурту «Паранормальних» врятували її від виліту зі «Старпоїзка». Ведучі каналу М1 нічим не відрізняються від всіх інших. Лєра Лахіна. Кажеться, в стилі М1. А ті, чия подорож поки триває, отримали нові і ще складніші завдання. Учасники проєкту упродовж тижня мали зняти оригінальні проморолики про самих себе. А ще провести ексклюзивне інтерв'ю зі скандальною зіркою. Хто в блінних пригласили? Хто із цих ефектних пасажирів дістанеться кінцевої зупинки суперфіналу «Стар Поїзка»? Дізнаємося вже зовсім скоро.